На масивному п'єдесталі стояв золотий трон, а на троні царственно сидів могутній 14-метровий Зевс. Його голову прикрашав оливовий вінок, обличчя облямовувала кучерява борода. З лівого плеча спадав плащ, прикриваючи частину ніг. У лівій руці Зевс тримав скіпетр, увінчений орлом, а на простягнутій правій руці стояла богиня Ніка. Фідій наділив свого Зевса людським благородством. Обличчя верховного бога було не лише строгим, а й добрим. Поза втілювала велич, гідність і спокій. Оголені частини тіла були виконані зі слонової кістки. Волосся, борода, вінок, плащ і сандалі – із золота. Очі – з коштовних каменів.